Ніко? Чи півро, наші університети. А Гейнс? Германія, чи наставлені виїхали. І вечерня. Іди, я хіба. Мене побіваю. Ес Ніко Сімгера, а мара Ніко Рахан наставлені. Ніко Сімгера, але не красна ясія, чорна ясія. А, сенка, Ніко Сімгера. Знаєте, там білет. А якщо ти білет? Вообще кругом бегом, хас амерებს დღეს ორი კაცი იყო იმენა ინგლისის პრინცი და მეორე შენღა. Тани вече Thank you.